вот эту вот заправку мина прилетела вон, в середину. Был обстрел. Но тут спасло, что я проехал. И за мной, видите, прилет мины. Яма. Работаю на 47 маршруте. Нормально, як пасажири є, то зараз не подобається. Безкоштовні тролейбуси все забирають нашу виручку. Треба, щоб тролейбуси хоч мінімально, ну платили. Хай 5 гривень, ну платили. По Україні везде 15 гривень проїзд. Ну а в нас время таке. Скоріше було закінчення війни і люди вернулись, і було нам кого возити, а раз буде кого возити, у нас покращиться бюджетне положення в сім'ї. Нормальний раніше був до війни маршрут. Школьників багато, студентів. Знаєш, аж кучу школ ми проїжджали. Ні, нема школьників, нема. А зарплата у нас от виручки. Попадав, пару раз попадав конкретно під обстріл. Постраждало, да. Розбили і лобове скло, і бокове, і наружні повилітали. Нічого, поміняли, зашпаклювали і працюємо. Гради. Загорілись машини. Я вже розбиту вигнав, щоб вона не згоріла. Потім встановлював. Жінка, ну, в Херсоні. Вона волонтер, лете, сплетуть сітки ці нашим хлопцям на ту сторону, херсонським. Це все на моїх глазах проїздило, це випадок. Цю окупацію тут пробули і зараз знаходимося тут, нікуди не виїжджали. Працювали, возили теж пасажирів. А ті, хто виїхали, ну... бояться, хай приїжджають, не бояться, вже не так страшно у нас в Херсоні.